Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Протиповітряна оборона України отримали на озброєння нову батарею з передовими системами протиповітряної оборони SkyNAS. Цей зенітний комплекс призначений для боротьби з дронами та крилатими ракетами. Він включає в себе радар з дальністю дії до 5-10 кілометрів, командний пункт та чотири гармати, кожна з яких має електрооптичні датчики та радар. При наближенні до цілі, боєприпаси автоматично розкриваються і випускають невеликі вольфрамові циліндри, утворюючи руйнівну хмару. Кожен снаряд обладнаний датчиком, який контролює час розкриття для оптимальної ефективності.